У неділю 27 грудня близько 2 години дня в одній з квартир будинку на вулиці Кожуна, 3 у Калуші стався вибух газу. Господар квартири був на роботі, а його дружина варила обід. Раптом в куті за газовою плитою спалахнув вогонь і вистрілив газовий шланг. Жінка з переляку вилила на місце займання відро води, а вже тоді перекрила газовий кран і відключила електричний щиток. Аварійна служба Калузького управління з експлуатації газового господарства на виклик прибула за лічені хвилини. Оглянувши місце спалаху і перевіривши усі комунікації у квартирі та в під'їзді, газовики дійшли висновку, що витоку газу не було. Загоряння газового шланга, скоріше за все, виникло через попадання на газову трубу електроструму. Цілком можливо, що хтось із мешканців під'їзду вирішив прикрутити електролічильник в іншу сторону, приєднавши електропровід до металевої газової труби. А можливо, що різкий стрибок напруги до 380 вольт стався через аварійний стан електропроводки у цьому під'їзді, адже у всіх квартирах вийшли з ладу телевізори та інші побутові електроприлади. Сталося таке, що півдругої години в хаті у мене зробилося темно, так якби туман, і газом чимось смердить. Я думаю, що то таке. А робив телевізор моментально почорнів. Я до світло ярке таке, що зробило це. Я раз і світло вибігла на коридор. А тут вже рух, що цей газу чути. Зайшла в третю квартиру, забігла туди, бо всі позбігалися, де що сталося, а там вибух газу. Ми зверталися до міліції. Міліція сказала, що вони до цього не мають права. Як вкрадуть, то вони мають до того справу. А до цього вони не мають справу. Електриків дзвонили до електриків, прийшли, і один прийшов такий, ледво на ногах тримається, червоний такий. І другий електрик прийшов. Газовики приїхали моментально. Це нема що казати. Хто це зробив, то треба би відповідав. Бо дуже багато погоріло телевізорів. Цей бойлер в 9-й квартирі бойлер, телевізор, в 10-й телевізор, в 8-й квартирі телевізор, а ще в 1-й, не знаю, бо там світла нема, чи там ще щось погоріло. Ну, ми не знаємо, що. Тепер ми ходили в міську раду, ходили на телебачення, ЖКО, щоб робили висновки. Ну, вже такий бардак, як в цьому під'їзді, то нема нігде. У результаті надзвичайної ситуації без електропостачання опинився не лише увесь третій будинок, але й церква святого архістратига Михаїла. У понеділок зранку електрики ЖЕО номер 1 пробували розібратися у причині скачка електронапруги у квартирах першого під'їзду. А мешканці будинку очікували на представника ЖЕО, щоб скласти акти обстеження на предмет пошкодження свого майна і звернутися до суду про відшкодування завданих збитків. Як нам повідомили, ЖЕО номер 1 станом на 12:00 спеціалісти таки знайшли причину аварійної ситуації, усунули неполадки і відправили в управління газового господарства прохання про відновлення газопостачання будинку. Як і передбачалося, один із мешканців під'їзду легковажно спробував вкрасти трохи електроенергії, підключивши свій лічильник до газової труби.